Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Земна. Доброго дня! У Львові літо. Гарне, спекотне, чарівне, зелене, квітуче літо. А у львівській студії телебачення гість пані Наталя Земна. Що означає, що ми сьогодні зможемо багато чого дізнатися. Про квіти, про трави, про те, як зберегти і зміцнити своє здоров'я. Пані Наталю, доброго дня, ми вітаємо вас у студії. І з чим це ви до нас прийшли? Що ви хочете нам розповісти сьогодні? Із літом. Так, як ви сказали, що на дворі літо, так я бачу, що в нас у студії теж літо. І чого ж тут тільки немає? Все те, що Бог послав, все те, що квітує літом, все те, що дарує здоров'я, все те, що лікує багато захворювань. Пані Наталю, нам так багато і записок, і дзвонків, і думаю, що ще будуть звертатись до нас. Пані Наталю, от тут у нас така духмяна, ароматна бузина, цвіт бузини. Ви знаєте, але справа в тому, що цим ароматом не всі можуть насолоджуватися, тому що алергіки зовсім по-іншому можуть на нього реагувати. Чи? Що це за рослинка? Що з нею робити? Цвіт неймовірний. Дух стоїть на цілий Львів. Бузина чорна. Вона зараз квітує, її треба збирати квіти. Це чудовий засіб, який лікує нирки, лікує серце, заспокоює нервову систему. І що головне, лікує шлунок, лікує всі легеневі захворювання. Пом'якшуюча дія. А на нирки, то це взагалі такий засіб, який не подразнює нирки, який примушує їх працювати нормально, усуває запальні процеси. Одним словом, чорна бузина. Що, як там кажуть, що в Києві чи в городі бузина? Так, а в Києві дядько. Так, в Києві дядько. То її треба саме збирати зараз. Але збирати отак от, оці гілочки отак от зірвати і висушити. Отак сушити. А потім обтрусити, коли вона висохне, оці квіточки всі обсиплються. І вони будуть, знаєте, як молоко пряжене. Як оце десь стопилося молоко в печі, духмяний запах такий приємний і красиво. Якщо вже потемніє, то вже вона втратила свою цілющу дію. А взагалі алергія, то хіба сьогодні тільки на одну бузину скаржиться, що алергія. Сьогодні алергія від того, що пух летить, від того, що наївся чогось там, редиску з'їв або огірок, або якісь нітрати попали, чи якісь попали там фарбники в організм, і виникає алергія. Скільки ж звертаються люди дорослі, та й за дітей? Теж багато дуже бабусі, мами звертаються, що в дитини алергія, висипи на шкірі з'явилися. Ну, алергія – це таке неадекватна реакція на продукти харчування і на навколишнє середовище, на ті ж запахи. Тепер бузина цвіте, а трошки пізніше амброзія зацвіте. Тепер пух летить із тополі і десь доторкнувся до слизової оболонки, вже людина починає чхати, плакати, кашляти і відчуває якийсь неприємний стан, каже, куди ж подітись від цих тополь, чи навпаки їх треба зрізати, вирубати всі, навіщо їх посадили, щоб цей пух летів. Дійсно, такі алергії замучують людей, але ж не всі люди хворіють на алергію. Ті, в яких здорова печінка, в яких працює нормально шлунок, в яких нормально працює підшлункова залоза, у них немає алергії. Вони живуть собі спокійно, і той пух до них абсолютно не має ніякого відношення, або вони до пуха. Амброзія, коли цвіте, коли бузина цвіте. Коли цвіте бузина, і людина повдихала її аромат приємний, починає боліти голова. Це значить хвора підшлункова залоза. І ось я вам скажу, від усього може бути алергія. Але і все тут, навіть те, що спричиняє алергію, може її лікувати. Якщо взяти амброзію, від якої виникає страшна алергія, то амброзія теж лікує алергію. Одна чайна ложка пилку на 3-літрову банку, настояти там годину, або навіть якщо холодний настій, то 7-8 годин з вечора до ранку. І можна вживати по чверті склянки, вилікується повністю алергія. Тому алергія не страшна. Страшне те, що хвора печінка. А чим же її лікувати? За зиму були застуди, були пошесті грипу, були ще якісь захворювання, там інфекційні навіть. І людина дуже багато вживала антибіотиків. А тепер вони засіли в правій долі печінки уламками, ті антибіотики. І як їх звідти витягти? Як почистити печінку насамперед? Часто хто звертається до нас, як почистити печінку? Шановні наші глядачі, є кабачок.
кабачок. І взагалі кабачок, патісон, всі родичі гарбузові, оця ягода, може почистити вам печінку. Лише 2 столових ложки за день натертого сирого кабачка додати до салату, з'їсти, і вже за тиждень-два алергії немає, і печінка працює нормально. Я ще хочу наголосити на те, що прийшли овочі до столу. Прийшов бурячок. Господині відривають ботвину, це листя буряковиння, і викидають. Кажуть, та нехай це кроликам, там свиням, щоб ви знали, що у ботвині більше вітамінів, ніж у самому бурякові. Ще із сивої давнини, ще тоді, коли буряки не були корнеплодом нормальним, а тільки листячко росло, то вже ще при Авіцені лікували злоякісні пухлини звареним листям. Всі лишаї лікували ботвиною, відвареною ботвиною, змішаною з медом. Тепер іде літо, лишаї різні, всякі круглі і рожеві, там, і всі лишаї можуть лікуватися ботвиною. Буряк – протипухлинна рослина, яка лікує навіть дуже страшні, тяжкі онкологічні захворювання. Але ж, звичайно, треба брати бурячок червоний, вичавлювати з нього сік, і 500 або 600 мл соку треба випити за день по 100 грамів, розділити на порції і за 6 разів випити сік буряка. Ну, нудити може, але для того, щоб не нудило, треба поставити його в холодильник або на холод, щоб його виморозити, вихолодити. Тоді не буде ні нудоти, ні блювання, а нормальна людина буде спричиняти. Взагалі, буряк – це така рослина, про яку можна розповідати не кілька днів, а кілька місяців. У сиву давнину, коли от під час пошестей чи війна була, виникав педикульоз, тобто завшивленість. І що ж робити? Вода чимерична лікувала, але чимериця отруйна, і дитину не можна було змащувати, лікувати чимерицею. То брали буряк, зварили бурячок отакий червоний, подрібнили його, розтовкли, наклали аплікацію на голову, надягли щось, хусточку якусь, і поклали дитину спати. Дві таких процедури і вож не було. Знімало як рукою, навіть оці моклиці всі пропадали. І бачите, неотруйна речовина, така добра. Болить зуб, відрізали шматочок буряка, поклали на зуб. Болить вухо, там стріляє, теж взяли буряк. Ну, в основному зараз я дуже прошу вас, використовуйте оце листя в салатах, додавайте до салату. Тут теж є всі ж ті вітаміни, які є в бурякові, і мікроелементи. А в бурякові кожна господиня бере чим червоніший буряк, от, тому що тут є бетаїн. Бетаїн, він покращує травлення і розщіплює білки. Потім він участвує у створенні холіна. Холін покращує клітини печінки, відновлює печінку. Навіть при циротичні такі захворювання печінки, і особливо при вірусних захворюваннях, при гепатиті вірусу С, буряк відновлює клітини печінки. Що ж бігати і шукати десь якісь хімічні ліки, коли в нас є ось такі чудові ліки з буряка? Але ми звикли більше буряк відварений їсти. Краще, от, наприклад, при тому самому гепатиті С, сиренький буряк брати, терти? Сиренький терти буряк, або можна вичавлювати сіки, просто хоча б сок по столовій ложці, там 3-4 рази на день. Ну, а якщо онкологія, то там, звичайно, треба більше вживати більше, і треба його обов'язково витримувати на холоді, щоб не було нудоти. Тому що, якщо 100 грам півсклянки випити бурякового соку, то може занудити, може боліти шлунок, підшлункова залоза. Ось вам буряк. Лише її лічить. Воші проганяє, лікує онкологічні захворювання, лікує шлунок, лікує склероз. Чистить судини так, що, ну, як віником вичищає. До речі, ще є один корнеплід такий, як редька. Редисочка. До того вичищає із судин холестерин, всі бляшки, як віником, як йоршиком вичищає. Але ж редиску не всі можуть вживати, тому що коли хвора підшлункова залоза, то вона відчуває і починає там вітри в животі. Пані Наталю, а далі конюшина червона, вона також вичищає? Конюшина при алергіях. Якщо у дитини алергія, та й в дорослої людини, то треба взяти свіжу конюшину або заварити чай із листочків і квітів, або подрібнити її, вичавити сік. Одна столова ложка соку на склянку води і вживати всередину і обмивати дитину. Всі алергічні висипи, всі оті, знаєте, такі прищі, болючі, свербіж, все зникає від конюшини. Якщо тече з очей, тоді треба брати, дякую, що ви принесли, тоді треба взяти квіти малини,
Так, якраз вона цвіте гарно зараз. Заварити одну чайну ложку на склянку окропу, промивати очі. Угу. Сльози не течуть, очі не болять, алергія зникає. Але можна ще всередину пити чай із квітів калини. Прекрасно лікує алергію. Так що не бійтеся алергічних різних проявів. Їх треба тільки навчитися лікувати. Можна вилікувати раз і назавжди. За один раз, за місяць або за кілька тижнів. І ніколи алергіїв більше у вас не буде. Пані Наталю, я знаю, що у вас в аптеці завжди є ліки гарні від алергії. Але знаєте, останнім часом люди нарікають, що приходиш, а нема, наприклад, нормострому або ще якихось інших ліків. Чому складається така ситуація, що доводиться скаржитися? Листів багато пишуть, тому що, ну, так би мовити, люди, які, правда, кажуть нам, як ви боретесь із конкурентами? Та немає конкурентів у нас. Я вам скажу, що я вже говорила, якщо один завод випускає машини, хай навіть запорожці там, чи Ніву, чи якусь машину, а інший завод виробляє там люльки ці дитячі, чи ліжечка дитячі, хіба може конкурувати один завод з іншим? Це зовсім інша продукція. Ми випускаємо ліки, а інші випускають харчові добавки. Харчові добавки, на яких навіть пишуть, що вони там щось лікують, якісь захворювання. Але це по закону неправильно, люди цього робити не можуть. Або вони повинні випускати ліки і радити людям, або якщо харчові добавки, то до чого додавати, і якій групі людей ці харчові добавки потрібні. Я не борюся із конкурентами. По-перше, щоб стати мені конкурентом, треба півстоліття займатися народною медициною. Я знаю дуже мало рослин. Я 1500 рослин знаю, використовую у своїх ліках понад 500, десь 567 рослин. Я знаю і знаю їх дію на людський організм, не тільки по виду і по назві. От, то треба, мабуть, дорівнятися до того, знати стільки рослин. Мої конкуренти, ті, що називають себе конкурентами, я вважаю, що вони просто заздрісники. Вони не знають, не можуть відрізнити подорожник від споришу. Може ця людина бути мені конкурентом? Звичайно ж таки, не може. Я просто їм бажаю здоров'я, бажаю, щоб у них успішно йшли справи, щоб у них було багато грошей, щоб вони нікому не заздрили. Ну, а собі я дякую їм за те, що вони іноді роблять зло, але ті люди, які роблять зло, їм ніколи не вдасться творити добро. Вони вже, якщо робить рука зло, то вона вже їй не дано буде робити добро. От, я працюю ще краще. Оце така моя боротьба. Дякую, працюю краще, Наталі. Роблю кращі ліки, намагаюся людям більше допомагати. Пані Нещодавно Наталі, я була в Китаї. Так. От, і нашу народну медицину представляла. І ви знаєте, що коли прапор був серед 35 країн світу на 12-му місці, коли говорили про українську народну медицину, мені було дуже приємно, мені настільки було приємно до сліз, що нас знають у світі, що нас ставлять на належне місце, користуються нашими рецептами, нашим досвідом лікування, і це дуже приємно. Навіть ті народи, які живуть в Китаї, в Кореї, в Японії, в В'єтнамі, Таїланді, от в цих країнах довелося побувати, поспілкувати із народними цілителями, із лікарями, і чуєш, що ми на належному місці. І я думаю, що хоч невеличкий вклад, але все-таки я зробила в народну медицину України. І мені приємно. І я про те, що там якісь є прикрощі, я навіть про це не згадую. Пані Наталі, дуже вдячні. І до нас є перший дозвонювач. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня, пані Наталя. Добре. Я хотіла вас запитати, у мене у дочки на передніх зубах, між передніми зубами на корнях є кіста. Чи можна вилікувати цю кісту травами без операції? Звичайно. Є таких багато рослин, такі, наприклад, як розхідник плющовидний для полоскання, дуже добре, там ясна зміцнює і лікує кісти на яснах. Потім є горлянка або живучка, женевська або круглолиста така звичайна. А є ще живокость польова, тобто сокирки, а є ще сонтрава. Оці рослини, ну і багато інших, лікують кісти. Кісти – це доброякісні пухлини, які дуже добре лікуються. І в нас є кістолік, який лікує. Ті кісти, які утворюються на яйниках, бо часто буває, що у жінки був аднексит, запалення, запальний процес, а потім виникає кіста, то ми даємо аднексан. Кісти лікуються впродовж 3-4 місяців, кіста розсмоктується і більше ніколи не утворюється. Але якщо оперувати кісту, то через деякий час
знову ж таки через 3-4 місяці утвориться знову кіста. Це доброякісні пухлини, вони не дають метастазів, але вони як ото, знаєте, як одну бородавка, наприклад, це теж доброякісна пухлина. Якщо її видалив, то тоді обсівається організм і виникає багато. Тому я не раджу оперувати кісти, а лікувати їх можна, і вони вдало лікуються, тим більше, що це там, де ви бачите, на яснах. Ще ми даємо стомак для того, щоб прикладати аплікації, щоб швидше розмокталася кіста. Дякуємо. Пані Наталю, ви нам принесли салатку, овочі, але зараз, знаєте, все нас лякають овочами, і огірками, і помідорами в Німеччині хтось помирає. Чи варто того боятися? Чи, можливо, все-таки людський організм може справлятися, навіть якщо щось не так? От трускавок поїв полуниці і вже має якісь проблеми. Ви знаєте, в Німеччині вони, мабуть, самі винуваті. Не треба було брати там в Італії чи в Іспанії, звідки вони завезли ті огірки. Коли перевозять з одної країни в іншу, то хімічними всякими засобами обробляють. Так, як до нас привозять мандарини чи апельсини, то їх обробляють, банани там, все. І, можливо, та хімія пошкодила. А, можливо, вирощували і додавали у ґрунт хімічні якісь засоби, можливо, там ще якісь оприскували чимось хімічним. Треба самим вирощувати овочі, то тоді людина буде впевнена, що там немає ніяких отрутохімікатів, от, і можна вживати їх спокійно. Я б радила теж нашим українцям займатися домашнім господарством, вирощувати самим огірки і помідори, вирощувати капусту, буряки, кабачки, вживати їх до схочу влітку і бути здоровими. Але якщо ви придбали овоч якийсь і не впевнені в тому, що він не шкідливий, то треба обов'язково його промити проточною водою дуже добре. От, можливо, якщо є там така можливість, то окропом обдати. А ще вимочити у кислому молоці. Взяти кисле молоко і замочити хвилин на 30-40. І потім уже ті хімічні отрути, вони нейтралізуються кислим молоком. Так що, якщо даєте дітям і побоюєте, що там полуницю даєте, і боїте, що вона може завдати шкоди дитині, то треба вимочити в кислому молоці. І взагалі, шановні мами і бабусі, якщо ви даєте дитині полуницю або суницю, то і знаєте, що в дитини може виникнути алергія, то вичавлюйте сік. Дайте соку. Все те, що є у ягоді, потрапить в дитячий організм. А от ті маленькі насінинки, зернинки, кісточки, які знаходяться в цих ягодах, вони не будуть подразнювати шлунок і не завдадуть подразнення печінці, і не буде алергії. Треба вміти просто користуватися. А якщо вже виникла така алергія, то у дитини погано працює шлунок. Візьміть подорожник. Чудовий протиалергічний засіб. Подрібніть його, заваріть. Дитині одну чайну ложку на склянку окропу, дорослому столову ложку на склянку окропу. Заваріть і попийте такий чай впродовж тижня. Або ще є ось береза. Березове листячко. Бруньки, вони подразнюють, там більше смолистих речовин, вони подразнюють нирки. Листя має менше слизистих речовин. Отже, взяти чайну ложку подрібненого березового листя, заварити склянкою окропу і по столовій ложці вживати 4 рази на день або по чайній ложці 8-10 разів на день. Зникає алергія. Все під вашими руками, тільки не беріть у місті. Поїдьте в ліс. Там, де не чути голосу півня, там, де не чути, де їздять машини, де не димлять фабрики, заводи, ось там візьміть березу. І ще хочу вам сказати, що капуста, яка зараз до послуг господинь, капуста – такий дивний овоч, про який теж розказати в одній передачі або за один день просто неможливо. Пані Наталя, але до нас знову телефонують. Так, до речі, я про капусту вам скажу. Про капусту не забудемо, але послухаємо запитання. Говоріть, будь ласка. Так. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Я хочу подякувати за те, що років, вже 17 років тому ми були на ваших зустрічах, і в мене була проблема, і я пила ваш кістолізин, і завагітніла щасливо, і в мене тепер, в мене вже про троє дітей, але старшій донечці вже 16 років. Я вам дуже дякую за вашу пораду, і за вашу добру пораду, і за наші такі прекрасні результати. А зараз я хочу вас запитати про таке. Зараз дуже, тобто в мене зараз третя дитина, нам скоро буде вже 4 місяці, я її годую, і зараз дуже багато, власне, овочів. Я хотіла знати, що можна їсти от годуючій матері для того, щоб дитини, власне, от зараз буде мовити про капусту, чи може, тобто, чи напевно все-таки не варто їсти капусту зараз, а що можна їсти? Це перше питання. І друге питання. От в мене батьків дуже тріскають п'яти. Можливо, ви нам щось порадите, щоб я, ну, сказала їм, що їм треба робити, бо вони живуть в селі, і відповідно ця проблема їх теж дуже турбує. Дякую вам. М'язи.
От за батьків... Значить, чи можна їсти... П'ятки щось із п'ятками. Якщо ви годуєте дитину, то ніколи не забувайте, що до кожної страви, навіть до капусти, яка може робити вітри у кишківнику, це якщо там хвора, не хвора, а незадовільно працює підшлункова залоза. Якщо капусту, якщо у вас шлунок з пониженою кислотністю, капуста нормалізує шлунок і нормалізує стан кишківника. Закріпів не буде, вітрів не буде. Якщо підшлункова залоза, і ви боїтеся, щоб у дитини не пучило животик, щоб вона спала спокійно, розвивалася нормально, була нагодована, то додавайте багато кропу. Листя кропу, або якщо немає, то насіння кропу навіть можна використовувати. А капусту вживайте обов'язково. Адже відмовитись від такого овоча, який на порі сьогодні, тут же так багато вітамінів. І каротин є, от вона така зелена, ніби і не видно, що про вітамін А є. Каротин є, вітамін С, вітамін В1, В2, В3, В6, вітамін ПП, вітамін К. І дивний дуже рідкісний вітамін У, який лікує виразку шлунку, який лікує ерозію шлунку. Капуста тонізує шлунок. Так як у вас, так і в дитини буде тонізувати шлунок. Отже, капусту вживайте, але додавайте більше кропу. І молока буде більше. Молоко буде дуже добре виділятися. У дитини живіт ніколи не буде боліти. І дитині теж. Готуйте кропну водичку. Я при алергіях раджу дітям теж давати чай із кропом і чай із ромашкою. Ну, зараз, якщо у дорослих там алергія є, то можна навіть давати календулу, тобто нагідки. Капусту можете вживати. Шановні господині, ви не все знаєте про капусту. Капуста лікує онкологічні захворювання. Але ми звикли так. Все, що це ми бачимо, що знаємо, ми його вживаємо. У капусті є ще корінець. Ніколи його не викидайте. Капуста росте в городі, вирвали, з'їли оцю овоч цей, а корінь помийте, висучіть, подрібніть, висучіть. І потім всі онкологічні захворювання, всі пухлини, де б вони не виникали, в якому в організмі, в якому органі, ви берете одну столову ложку подрібненого кореня, висушеного, заливаєте склянкою окропу з вечора, настоюєте до ранку і вживаєте по чверті склянки 4 рази на день. Або можна зробити настоянку кореня капусти проти пухлину на вині. 3 столових ложки подрібненого кореня сухого капусти, заливаєте півлітрою вина, настоюєте 2 тижні, 14 днів. І потім вживаєте 10 днів по столовій ложці 4 рази на день. Або по 30 грамів вранці і ввечері. По чарочці вранці і ввечері. 10 днів. Потім 10 днів робите перерву і знову 10 днів приймаєте. Всі ті, у кого є онкологічні захворювання або є підозра на них, не цурайтеся кореня капусти. Але ж, звичайно, треба, щоб він був чистий, щоб він вирос на чистій землі. І там було питання про м'язи? Так, про п'ятки. А, про п'ятки. Що людей в селі, і вони, я так зрозуміла, розтріскуються, чи якісь там проблеми, що п'ятки? Розтріскуються п'ятки, тому що, знову ж, зверніть увагу на підшлункову залозу. Не вживайте цукор. І візьміть сала шматочок, покладіть, нехай воно постаріє, так, щоб воно було жовте таке, знаєте, як мило. І змащуйте п'ятки. Тріщини заживуть і ніколи не будуть розтріскуватись. Ну, а самі не вживайте цукру, вживайте більше кропу, вживайте більше таких овочів, які ось на порі, вживайте більше такого салату. Салат, без цього салату я не знаю взагалі, як можна бути здоровим. Цей салат лікує у дітей, тонізує шлунок. По-перше, усуває алергічні всі прояви. По-друге, заспокоює нервову систему. От ви не можете заснути і не знаєте, що робити. І снодійні пігулки вже не діють взагалі. Вони, як вам сказати, діють на нервову систему, вже її так пригнічують нервову систему, людини вже починається депресія. Та не треба шукати ті пігулки. Та знайдіть, візьміть отак от 2-3 листочки, подрібніть їх, заваріть склянкою окропу, додайте півчайної ложки меду, випийте на ніч перед сном, так ви ж будете спати нормально, серце працюватиме нормально. І голова не болітиме, і ви встанете із світлим розумом, і заспокоєною нервовою системою. Будь-які проблеми усуває оцей салат. Я його дуже люблю і дуже пропоную всім його вживати. Крім того, є ще у нас отакі рослини, якось, бачите, отакі, така гвоздичка, ось така турецька гвоздика, яку ми називаємо турецька, така дворічна, і отака гвоздика. Ці трави, оці квіти, вони добре лікують жіночі всі запальні процеси і особливо навіть пухлини. Коли розвиваються фіброми, коли виникають кісти на яйниках.
Є ще такий дзвоночок, називається, або я другого не бачу. Є такі дзвоники скупчені. Та рослина теж лікує добре всі кісти і всі онкологічні захворювання. Треба тільки нормально її приготувати. А щоб приготувати, то треба чайну ложку потрібної рослини, залити склянкою окропу, настояти годину і по чверті склянки 4 рази на день. Ще бачите, ось півонія. Про цю квітку не згадати, ну просто неможливо. Півонія викликає алергію в деяких людей. Запах у неї такий приємний, обійти її неможливо. Але починає текти з носа. І ось я говорила, що ті квіти, які викликають алергії, вони і лікують алергію. Треба взяти корінь півонії, почистити її із шкірки кореня, висушити його, подрібнити і вживати той порошок. Доросла людина, якщо з носа тече, якщо алергія така страшна, забитий той ніс і від того подітися ніде не може, то цей корінь, столова ложка подрібненого порошку, вживати просто як порошок і запивати теплою водою з медом. Дитині можна дати чайну ложку. Якщо дитина, носик не дише, тече з носа, алергія страшна, то цей порошечок із коріння півонії додати туди або варення або цукру і поробити такі кульки і давати дитині. Вона з задоволенням буде їсти. І за 2 дні ви вилікуєте алергічний риніт, ви вилікуєте навіть ті всі запальні процеси, які були в носі і в носоглотці. Вони всі абсолютно пройдуть від коріння півонії. Пані Наталю, у нас програма скоро до завершення добігає, але ми маємо ще один телефонний дзвіночок, тому ми слухаємо уважно. Кажуть, що вже немає. Подайте мені липу. Даю вам липу. Шановні жінки, якби я не сказала сьогодні нічого про липу, то вважайте, що я з вами не зустрілася. Пам'ятаєте, сонце пече, липа цвіте, день прибуває. Коли це буває? Це буває влітку, в липні. Але липа зараз почала вже цвісти. Оце пізня липа. Уже зацвітає рання липа. Їх 2 види. Рання і пізня. Шановні жінки, якщо ви не назбираєте квіту липи, вважайте, що ви не жінки. Що ви себе зневажаєте. Що ви не хочете бути довго молодими, красивими і здоровими. Значить, липа лікує багато захворювань. Вона лікує теж алергію, вона лікує печінку, вона лікує нирки. Всі ті прояви, які ото від нирок запальних процесів, що підвищується тиск, оце липа пролікує. Липа чистить судини, лікує склероз, лікує гіпертонію, тому що лікує нирки. Але, шановні жінки, у липі фітогормони жіночі. І ви повинні не збирати квітів липи, висушити їх і заварювати чай. Бодай 2 рази на рік ви повинні попити чай із липи. Для того, щоб бути жінкою, для того, щоб бути в тонусі. І ніколи не виливайте ті настої із липи, холодні настої, чи то ті, що, де ви заварюєте чай. Якщо там утворився слиз, змащуйте шкіру. Шкіру оту проблемну. Шкіру, яка називається метрикою жінки. Під очима. Шия, руки, змащуйте слизом із липи. Та ви за тиждень не впізнаєте своєї шкіри. Якщо у вас залишились квіти, відвари такі, і вам нема куди їх діти, покладіть у чайник і заваріть добре, і залиште на ніч. Ви побачите, як весь той накип, який з'явився у чайнику, він відчепиться від стінок чайника, відійде, і чайник буде у вас чистий, нормальний. Не пропустіть сезону липи. Вона ось-ось зацвіте. На мене іноді скаржаться, кажуть, про акацію сказала, коли вже акація відцвіла. Та нічого, що вона відцвіла. Назбирайте листя акації, покладіть у банку, до верху так покладіть, залийте горілкою, хай постоїть 2 тижні, потріть туди лимон на 1 літр, 1 лимон, покладіть. Уже зараз, після того, як зацвіла акація, жінки натирають хворі ноги. Судини ховаються, варикозне розширення вен зникає. Оті сіточки, оті, знаєте, зірочки, які виникли на ногах від того, що тріскаються, лопають капіляри і виникають сині отакі зірочки на ногах. Все ж це вам зробить акація. Варто тільки подбати про себе, не лінуватись і зробити. Пані можливо, Наталі, я ще про щось не сказала. Як бачите, так багато шпаргалок на столі. Про все можна говорити. Говорити можна, проте час нам того не дозволяє вже. Тому ми, шановні телеглядачі, будемо з вами прощатися до наступної зустрічі. Пані Наталі, ми вас чекаємо незабаром. Приїжджайте.
Я бажаю вам здоров'я, добра. Але щоб більше знати, зараз я сиджу ночами, і де тільки хвилина, яка є, пишу для вас, пишу в газету «Зелена планета», вона зараз є вже в основному каталозі на друге півріччя. Передплатіть, ви стільки будете знати. Я все, що ти знаю, все, що знаю, все, що маю, я хочу віддати вам. Передплатіть газету в будь-якому поштовому відділенні. Читайте, не лінуйтеся і будьте здорові. До побачення.